Music Production Presents. Даю з малдавання женік нам, даніх нам, шегіні дух. Та ти дзюва СП Фейсбук, да уня урме дух, ши є у дякаси. Мам вертесні цел пела от тераси, пати някіка, ще ва, грати спікуат. Да ну са шеди і норокоз, де кинді омана скут. Парка пікап у ньо областему, постоянно обкезут. Він і брату Жора шеврев опів, даю братану сим потрив. Ой, пацан, я у ништі подружелі, ка ништі флоришелі, ше старі мандрієлі, пісто мажелу гол, лори плак, машинелі, мерчедесур ші бембеур, или кяр ше ламбургіні, гіні, уей, yeah. Уніорі у плащері марі, се ме дук ла нунт, се траго кентарі, се данса зе лумя, се спарге пахарі, împреуне ку нуну ше ку нуна марі. Хай бре молдовені, се ши мной ла суфлет бунь, ла не каш рели, нума ну ла месе грели, кина цея ностра и нума ту ищу ни ты, кынде аштет пютец ху маса плина, каре и плетит. Турбат музон, братушка, молдавушка. Уей, братушка, тушка, не сиру пирецушка, плеснеш ти катушка, кин ам трас ум фум, ам крезу кът рак дин тун. Уоу! Да йоу с малдаваня шеник нам, да ни нам шегиня от дух. Та ти дзюва СП Фейсбук, да уня урме дух, ши є у дякаси. Мам вертесні цел пела от тераси, пати някіка, ще ва, грати спікуат. Да ну са шеди і норокоз, де кинді омана скут. Парка пікап у ньо областему, постоянно обкезут.